Вітаю, друзі! Як же весело спостерігати за маленькими діточками? Хто ще в цьому сумнівається? Тоді приєднуйтесь до нас, ми вам це доведемо! От така ранкова пробіжка, для чого так далеко бігати? А зараз про те, яка доля конкурентів у цього малюка по танцям. Швидко конкурента усунув. А наступний розумник знає, де і що собі підіслати. Та краще самі подивіться. Молодець який, усе передбачив. А наостанок – історія про активні ігри на свіжому повітрі. З такою компанією нелегко на ногах утриматися, зате весело. А наступна рубрика про це вам нагадає. Далі рубрика «Чотири лапи». Па-па! Всім привіт! Ви знаєте, якими хазяновитими бувають наші домашні тварини? Не повірите, але навіть туалетним папером вміють користуватися. Where are you going? Where are you going? Нашкодив, мабуть, під ліжком. Наступний наш герой теж зіткнувся з такою проблемою та намагається якось з нею впоратися самотужки. Далі в нас сюжет про одного песика, який більш за все любить не кісточки, а ви не повірите, морозиво. Так смачно їсть, що й мені захотілося. А ось цьому чотирилапому щось не дуже пощастило сьогодні. Як слинею заливається бідолашний, з таким господарем можна з голоду померти. Далі рубрика «Фільскульт привіт», а на мене все, бувайте! Привіт-привіт! Розпочинаю вас розважати історію зі світу спорту. Першими у нас йдуть горе-спортсмени. Так, бувають такі неприємності часом. Але справжні випробування вас чекають на звичайній біговій доріжці. Далі у нас урок з ігри гольф. Дивіться, як не треба бити по м'ячу. Наостанок ще трохи курйозів зі світу спорту. А чи б не посміятися? Відомо, що сміх продовжує життя. Не зупиняйтеся досягнутому, і тоді ваші житті чекають великі перемоги. Попереду рубрика «Родинні веселощі». Бувайте! Доброго дня, любі телеглядачі! Щоб весело провести час, не обов'язково вигадувати щось нове. Можна просто взяти гарний настрій і піти на зустріч пригодам.
Так, у спекотний день стрибки в воду – це найкраща розвага. А от наступний наш герой на пляжі розважається зовсім по-іншому. Ото страшний жарт. Я б не хотіла, щоб наді мною так пожартували. Це ж можна робити по-доброму. Ви спитаєте, як? А ось так, наприклад. Ось це дійсно смішний розіграш. Бабця ще та витівниця. А наостанок для вас запальні танці. Бажаю вам задоволення від життя та натхнення до веселощів. А на цьому я з вами прощаюся. До наступних зустрічей!